Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». На годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують цю роботу. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова і до новин. В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулась творча зустріч з поетесою Оленою Ольшанською. Захід отримав назву «Вірші та історії». Це друга зустріч миколаївців з авторкою родом з Луганщини. Олена Ольшанська – авторка збірки «Перепрошивка». З нею миколаївські поціновувачі сучасної поезії вже знайомі. В ній зібрані вірші про враження жінки від подій, які сталися на її малій батьківщині, сході України 2014 року. Сьогодні я приїхала на запрошення координаторки проєкту «Безкоштовний курс української мови в Миколаєві» Олени Позняк, власне, з віршами зі збірки «Перепрошивка», плюс деякими новими текстами, які поки що на даний момент ще не сформовані в окрему книжку, але вже можуть бути зачитані. Олена знайомила відвідувачів заходу зі своїми поезіями і розповідала власну життєву історію, адже народилася поетеса в Луганську. В 2014-му змушена була, тікаючи від війни, змінити не тільки місце проживання, а й професію. Цього року переїхала до Запоріжжя, власне, там зараз живу, працюю, також займаюся безкоштовним курсом української мови в нашому місті, тому ми є колегами з Оленою Позняк і також працюю в Запорізькій обласній бібліотеці для юнацтва. Раніше жінка працювала в ліцеї вчителем української мови і літератури. Зараз викладає українську запоріжцям на волонтерських засадах. Налагодила співпрацю з координаторами курсів в інших російськомовних регіонах України. Ми її запросили в межах безкоштовних курсів української мови, познайомились на літній школі викладачів та волонтерів безкоштовних курсів української мови. А ще раніше, півтора роки тому, вона вже презентувалась в Миколаєві, презентувала свою дебютну збірку україномовних поезій «Перепрошивка». Зараз же вона приїхала з новим матеріалом, з тими віршами, які Миколаїв ще не чув. Хто розкаже мені, навіщо ми тікаємо з цих приміщень? Корабля геть діряве днище, він повільно йде на дно. Замість крику про допомогу, тут мінують старі дороги і від ворога ждуть підмоги, виглядаючи у вікно. За дві короткі поїздки до Миколаєва Олена встигла познайомитись із багатьма колегами, з бібліотекарями і місцевими поетами. Всі вони сьогодні прийшли на творчу зустріч. Анна Чмільова потоваришувала з Оленою Ольшанською завдяки Фейсбуку, тож особисту зустріч пропустити не могла. Вона вже була у нас в Миколаєві, зокрема в бібліотеці нашій дитячій. І тоді ось було перше таке знайомство не в Фейсбуці, а розвіртуалізація. Дуже надихнула мене, така щира, неймовірна людина і дуже талановита поетка наша. Поезії, які миколаївці почули першими, незабаром мають вийти в новій збірці Олени Ольшанської. Також авторка прочитала вірші про Миколаїв. Наталія Якобсон, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Українські та зарубіжні хіти пролунали зі сцени Миколаївського палацу культури будівельників у виконанні естрадно-симфонічного оркестру. Цей сольний концерт є спільним проєктом Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв та обласної філармонії. Студенти Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв разом з оркестром обласної філармонії підготували для миколаївців музичний подарунок – концерт до Дня краси і жіночності. Хочуть, аби, незважаючи на негоду, містяни відчули весняний настрій. Миколаївська філія завжди робила такі от цікаві подарунки для жінок і створювала цікаві програми для того, щоб це свято було в душі у кожного, свято весни, свято прекрасного настрою, щоб культура завжди надихала всім таке натхнення. Композиції Аби, Френка Сінатри, Майкла Джексона, Глена Міллера та інших лунав зі сцени у виконанні майже півсотні інструменталістів та вокалістів. Обирав твори художній керівник оркестру та за сумісництвом диригент В'ячеслав Владко. Підбирали виконавський репертуар таким чином, щоб ну, оце весняний настрій якось вже ощущався. Да? Тому ну, твори достатньо відомі, легкі за своїм сприйняттям. Заслужений діяч мистецтв України Олег Кедіс під оркестровий супровід виконав пісню Френка Сінатри «My Way». У залі зібралось понад 300 глядачів. Після кожного виступу лунали гучні оплески та вигуки «Браво!».
Пойти на концерт симфонической музыки – это такой вот… Не каждый может себе в первую очередь позволить так расслабиться в будні и выходные дни. И поэтому для меня это на самом деле сегодня праздник. Коли чуєш в оркестрі, а не десь в якоїсь записі або там по телебаченню, то зовсім інше сприйняття. Відчуваєш якесь таке піднесення і хочеться щось таке творити. Організатори заходу обіцяють і надалі вражати миколаївців новими виступами, маючи чимало творчих планів. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершимо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.